Закарпатський окружний адміністративний суд зобов'язав Ужгородську міськраду зареєструвати декларацію про початок будівельних робіт на площі перед драмтеатром. Мерії кажуть, робити цього і не думають, а рішення суду планують оскаржити. Забудова цих ділянок, вона фактично закриє фасад будівлі театру імені братів Шерегіїв і не прикрасить цю територію, яка є фактично такою зоною відпочинку для ужгородців, для гостей нашого міста. Це вулиця Льва Толстого, це провулок Мостовий. Наприкінці літа 2016-го для будівництва підприємці зрубали ялинки перед входом. Такі дії забудовників обурили громадськість. Тоді ж виконком прийняв рішення про скасування надання документації для забудови, а також скасували працівники ради декларацію на початок виконання будівельних робіт. Невдоволені власники оскаржували рішення в суді, а в мерії звернулися до поліції. Вже існує кримінальне провадження стосовно незаконного відчуження земель, вибуття цих земель з комунальної власності. Воно зареєстровано у травні 2018 року. Суд вважав, що не існує підозр вважати, що ці земельні ділянки можуть бути знищені чи забудовані. Але разом з тим тепер були вчинені дії, з яких випливає, що є реальна загроза забудови цих земельних ділянок. Також мерії запевняють, що постанову суду про зобов'язання видати декларацію на будівництво не можуть виконати із юридичного боку. Виконавче провадження, яке надійшло до нас 28 січня 2019 року, не може бути виконано, оскільки чинним законодавством на даний час не передбачено відновлення декларацій, які були скасовані з тих чи інших причин. Просто відсутня процедура відновлення. В мерії кажуть, забудову площі не допустять. Відтак міський голова Богдан Андрієв повторно підписав заяви до слідчого Нацполіції про залучення Ужгородської міськради як потерпілої сторони у кримінальному провадженні та про накладання арешту на цю та суміжні дві земельні ділянки у провулку Мостовому.